7 ранку на Інтері новини. Я Олександр Просяник. Вітаю. Одного українського військового поранили на Донбасі минулої доби. Це дані з ведення операції об'єднаних сил на 6 вечора. Бойовики напередодні 6 разів відкривали вогонь, зокрема, із важкої зброї. По позиціях у Пісках вдарили із мінометів 120-го калібру, із великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї обстрілювали Авдіївку, Опитне, Лебединське і Станицю Луганську. Більше про ситуацію на передовій розкажуть наші кореспонденти. Інтенсивність увеличивается. І калібри. І калібри, відповідно, теж. Околиця Донецька, ділянка фронту в районі селища Піски. Армійці на позиції одразу просять нашу знімальну групу спуститися в укриття. Ворог обстрілює укріплення українських військовиків, ще й використовує заборонені калібри. Перед вашим приїздом були обстріли. Прилетіло, ну, крупніше, ніж 120-те. Тому що коли прилітає 120-й, то його, ну, чути, а це було, ну, трошки більше, наверное, 152-й це точно було. Було два приходи. Бійці на поверхню землі піднімаються тільки за нагальної потреби. Підземні укріплення армійців вражають. На 3-метровій глибині під шаром землі та товстелезних колод споруджена справжня фортеця. Ну, от здесь вот 120-й точно витримає. Іменно от эти. Там далі, якщо де бліндажі, спальне поміщення, там покрупніше. Більшість свого часу наші військові проводять під землею, аби убезпечити себе від обстрілів і тримати тут оборону. Для того тут усе є. Надійні перекриття, є спальні кімнати, кухня і навіть туалет з душом. Здесь спускаємося на 3,5-4 метри вниз. Там приймаємо душ собі, чоловік спокійно, в укритті, в безпеці може прийняти водные процедуры. Даже во время обстрела? Даже во время обстрела. Что вы здесь кушать варите? Супы варим. Кушать можно. Воювати бійці теж можуть з-під землі. Поруч з кімнатами відпочинку розташовані вогневі точки. Буває таке, що до 12 часов вечора стріляють дуже сильно. Буває таке, що не прекращається. Ну, по-разному. Все було по-разному. На позиції армійців насувається гроза. Військові кажуть, коли з неба гримить, найманці зазвичай відкривають вогонь. І не помиляються. З Донецької області Ігор Левинок, Дмитро Раскольніков, Руслан Терентьєв. Новини телеканал «Інтер». Вашингтон ніколи не визнає анексії українського Криму Росією і наполягатиме на відновленні територіальної цілості України. Відповідну декларацію, опубліковану за підписом держсекретаря США Майка Помпео, оприлюднили на офіційному сайті американського держдепу. У заяві, зокрема, йдеться про те, що своїм вторгненням на територію суверенної України 2014 року Москва знехтувала основний міжнародний принцип демократичних держав, силою змінила кордон іншої незалежної країни. Сполучені Штати закликають Росію поважати принципи міжнародного права не лише на словах та припинити окупацію Криму. Я хочу ще раз засвідчити перед комітетом. США не визнають і не визнають анексії Криму Кремлем. У нашій прихильності до України та її територіальної цілісності ми стоїмо на тому ж боці, що й міжнародна спільнота. Звільнення від кримських санкцій не буде, доки Росія не поверне Україні Кримський півострів. Кримську декларацію вже відреагували в Лондоні. На сайті тамтешнього МЗС заявили про цілковиту підтримку позиції Вашингтона. На тому, що анексія Криму суперечить міжнародному праву, котре наголосили і в зовнішньополітичних відомствах Німеччини та Польщі. Вітчизняне МЗС теж оприлюднило заяву на офіційному сайті. У ній подяка Сполученим Штатам за рішуче спонукання Росії поважати міжнародне право і відновити територіальну цілість України. Водночас голова вітчизняного МЗС Павло Клімкін на своїй сторінці у Твіттері закликав Вашингтон і далі тиснути на Кремль. У Києві сьогодні обиратимуть запобіжний захід водієві, який на смерть збив дитину на пішохідному переході. Аварія сталася у вівторок у центрі столиці. Чоловік на елітному позашляховику спробував втекти, але його машину наздогнали і заблокували свідки ДТП. Люди навіть хотіли влаштувати самосуд, та завадила поліція. Як усе відбувалося, розкажуть наші журналісти. Центр міста. Пізно вночі на зелене світло жінка з дитиною переходить дорогу. В цей час водій автомобіля «Хаммер» порушує правила і збиває 10-річну дівчинку. Там дійсно пішохідний перехід. Він дуже небезпечний, тому що йде спуск затяжний, дорога досить рівна, і водії перевищують швидкість. Дуже часто вони не зупиняються вже на
мигаючи зелений сигнал на жовтий і навіть на червоний. Вони просто намагаються проскочити. Після наїзду порушник навіть не пригальмував. Можливо, він зумів би втекти, якби за ним не погналися інші водії, котрі бачили смертельну аварію. Вдалося перекрити рух автомобілю і змусити його зупинитися. І тільки після того вже свідки з патрульною поліцією зупинили і затримали людину. Якщо б він втік, якщо б він припаркувався трошки нижче і побіг, наприклад, до центру міста, він там міг просто втратитись і потім заявити про угон автівки і так далі. За словами очевидців, водій-вбивця встиг зняти номерні знаки зі свого позашляховика, коли на місце приїхала поліція. Обурені свідки хотіли розправитися з ним самотужки. Убить тебе хотим. Під час затримання чоловік пручався і поводився зухвало та вкрай агресивно. Швидка прибула за лічені хвилини, однак дитину врятувати не вдалося. У дівчинки численні переломи. Мати не постраждала, але в шоковому стані. Зловмиснику вже оголосили про підозру. Відомо, що це 23-річний Кирило Островський. У минулому професійно займався боксом. Нині є власником фірми, яка продає фітнес-солодощі. Прокуратура клопотатиме про тримання під вартою без застави. Нині визначають, чи був він у стані алкогольного і наркотичного сп'яніння. На даний час правоохоронці вивчають камери відеоспостереження з місця ДТП. Також дуже багато свідків та очевидців вчора перебували саме на цьому місці, тож вони також надають свої покази правоохоронцям з метою об'єктивного розслідування аварії. Кирило Островському загрожує до 8 років за ґратами з позбавленням водійських прав до 3 років. Євгенія Коваленко, Павло Лисенко, новини, телеканал Інтер. У московському СІЗО ще один українець, якого затримала ФСБ Росії. Про це розповів захисник засудженого журналіста Романа Сущенка Марк Фейгін. Новий заручник Кремля – це провідник із Рівного Сергій Бугайчук. Його затримали ще 11 липня. Чоловікові інкримінують те, що у складі групи з 3 людей він нібито доправляв через українсько-російський кордон зброю, щоб потім її перепродати. Винним українець себе не визнає. Як повідомив Фейгін, консульство України шукає для Бугайчука адвоката. Із первоісточника, що тут є ще раз. Європейський суд із прав людини закликав засудженого в Росії українця Олега Сенцова припинити голодування. Відповідне повідомлення опублікували на сайті ЄСПЛ. Суд також вимагає від російського уряду надати Сенцову лікування, яке відповідатиме його стану здоров'я. Нагадаю, 14 травня політв'язень Кремля, український режисер Олег Сенцов оголосив голодування. Його вимога до влади РФ – відпустити всіх утримуваних українців. Як повідомив адвокат Бранця Дмитро Дінзе, Сенцов нещодавно пережив другу кризу. Його навіть перевели до лікарняної палати колонії. Київ напередодні пережив справжній потоп. Після зливи більшість доріг у центрі перетворилися на бурхливі річки. У підземних переходах плавали речі, а люди пересувалися босоніж. На площі біля станції метро Лук'янівська утворилося справжнє озеро. А на перетині вулиці Олени Теліги та Кирилівської частково обвалився міст. Шляхопровід поки що перекрили. 5 годин рух у центрі міста був практично паралізований. З перебоями курсував громадський транспорт. Люди навіть плавали на човнах. Сьогодні синоптики знову прогнозують дощі із грозами по всій Україні. 81 людина загинула, ще близько 200 ушпиталили з опіками внаслідок руйнівних пожеж, що вирують неподалік Афін. Точної кількості зниклих безвісти ще не встановили. Рятувальники працюють цілодобово, розбирають руїни згорілих будинків у пошуках завалених під ними чи загиблих людей. В одному з населених пунктів, до якого вогонь не дістався, організували волонтерський штаб. Сюди надходить гуманітарна допомога з усієї Греції. Авіація гасить охоплені вогнем села, вертольоти набирають воду просто в морі і скидають її на будинки. Основні осередки займання вдалося локалізувати. Складною ситуація залишається у гірських районах. У Каліфорнії безоплатно роздають фрукти. Плоди з десятків тисяч дерев у штаті ніхто не збирає, кажуть садівники. Тому організація «Їжа насамперед» вирішила покликати волонтерів, які зніматимуть урожай. А тоді доправлятимуть його незаможним. У районі Вотс, наприклад, 200 добровольців збирали апельсини на території місцевого університету. Усі плоди, які раніше псувалися на дереві, тепер приноситимуть користь. Тут багато їжі. Це неабияк нам допомагає. Адже мій чоловік не працює так само, як і я. Тому тут ми можемо назбирати фруктів та не ходити голодними.
Наближається найтриваліше у 21 столітті місячне затемлення. Унікальне астрономічне явище можна буде спостерігати вже завтра. Воно триватиме 3 години 55 хвилин. Утім, земляни бачитимуть його не довше години 40 хвилин. Видно, кривавий місяць буде майже повсюди, крім Північної та Центральної Америки. В Україні буде змога спостерігати практично за всіма фазами цього явища. Місяць почне поступово ховатися за тінню землі вже о 20:14. Повне затемнення відбудеться о 22:30. Ну і наразі це все. Свіжа порція новин буде о 8:00. Тоді побачимося. До зустрічі.